12 січня церква сьогодні у календарях згадує святу мученицю Анісію. Вона жила і постраждала в Солуні близько 288 року. Була дочкою дуже побожних батьків. Після їх смерти роздала усе своє майно вбогих, а сама працею своїх рук заробляла на хліб щоденний, прислуговувала хворим і ув'язненим за Христову віру. Прийшов час, коли постійно спраглий християнської крови мучитель Максиміян дозволив кожному вбивати християн без суду. Одного разу, коли Анісія йшла до церкви, на неї напав вояк поганин і хотів, щоб вона йшла з ним до поганської божниці принести жертву ідолом. А коли свята дівиця стала вголос призивати Христа Спасителя, то лютий кат убив її там таки, на дорозі, мечем. Смерть невинної жертви обурила навіть поган, і вони не чинили християнам жодних перепон, коли ті ховали мощі святої мучениці. Дорогі в Христі, брати і сестри, ніколи не соромимося визнавати Бога, а навпаки, завжди знаходьмо час на те, щоб відвідати храм, відвідати церкву, послухати Слово Боже і передавати його нашим ближнім.